З настанням сприятливих погодних умов набрали обертів роботи з поточного середнього ремонту автодороги Н-08 на ділянці Дніпро-Запоріжжя. Наразі роботи проводяться по лівому проїзду від межі Дніпропетровської області до Запоріжжя. На сьогодні виконано роботи з фрезерування існуючого асфальтобетонного покриття протяжністю 14 кілометрів та з влаштуванням вирівнюючого шару. Продовжуються також роботи з влаштування верхнього шару покриття щебенево-мастикового асфальтобетону. Дорожники укріплюють узбіччя на вже відремонтованих ділянках. Як повідомляє служба автомобільних доріг Запорізької області, на час виконання робіт на ділянці автодороги Н-8 Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя через Кременчук-Маріуполь діє обмеження руху по окремих смугах. Організовано потік транспорту по смузі зустрічного руху, знижено швидкісний режим